Хочуть правду розказати, люди. Яку правду? Не знаю, зупиняють вас. Хто там нас зупиняв? Хто що хоче сказати? Доброго дня. Доброго дня. Мене звуть Матяш Максим Олегович, я волонтер з першого дня. На мене був тільки що скоєний напад. Це були афганці, ветерани. Вони мене задержали по підозрі в тому, що я тітушка. Мене рейдерські вигнали, просто вигнали з профспілок. Про те, що я бачив, те, що я бачив. Це не є. А що ви бачили? Ну яка різниця? Я ви щось те, побачили? Що, те, що я побачив, це я побачив. І ви не хочете про це казати? Про це ні. Я просто щось цього. У нас зараз мені дзвонять редактори, що падає рейтинг довіри. Коли людина щось приховує, то. Я не приховую нічого. Просто сказати про те, що відкрито, що людям не вистачає їжі, а про те, що є все. Розумієте? А ви волонтер тут? Був волонтером. Мене просто рейдер. А звідки ви сам? Місто Шостка, Сумська область. А чим ви займалися? Тут? Шості. А, взагалі служив, працював. Тому. Ну, ким, де служили? Служив півроку в Котовськ. Ну, ким, в якій службі? ПВО, повітряно-воздушна оборона. А ви прийшли сюди, приїхали в Київ на Майдан? Ні, я приїхав взагалі шукати роботу. Mm-hmm. Я приїхав шукати роботу, потім в клубі «Саксон» до мене підійшов чоловік, каже, хочеш заробити? За гроші поїхати на опозиційний Майдан? Я сказав, я не поїду. Бо мені потрібна тільки їжа, мабуть, і ну, щось. Вам запропонували за гроші приїхати на позиційний Так, район. Я приїхав, а він каже, я вам по-любому заплачу, але вже на другий день. Я просто покажу деталі. Ось так. Не видно просто, що ви тиждень тут. Я не тиждень, я 21-й тиждень, третій тиждень, що ви розумієте. Третій тиждень. Так, ну так я вдягаюся, я нормально, я кажу, мені треба бути грязним бомжем. Ні, ну я У мене тут є друзі, я з собою привіз нормально речей. І що, вам якийсь час платили, а потім перестали? Я ще раз кажу, ніхто нічого не платив. Дзвіночок з Канади. Ніхто нічого не платив. Нам треба прийняти дзвінок з Канади. Ну так давайте, ви маєте. Ні, ви завершіть думку, скажіть, чому. Скажу про те, що це вже безпреділ. Тому що рейдерські захватили профспілки, КМДА там другі. А в жовтевому ще третій. А як вас звати ви ще раз? Матяш Максим Олегович. Добре. Можу показати посвідчення. Не треба показувати, просто запитати, бо я не знаю. Максим. Я ще кажу. Давайте, якщо... Ви просто як на допиті, я ніколи не питав по батькові у глядачів. Якщо... Я... Так бо що я звик уже до цього, розумієте? У мене дуже багато, щоб ви розуміли, все розпочалося, як я купив собі велосипеди дуже добре. А там щойно з вами стояла група людей, де це ми? Я туди ще сам йду. Ні, ну там Я звідти йду, яка група людей? Ну зараз їх них там немає, але... Це не моя група людей, я йду сам. А хтось там... Я ще прокажу, що просто на... Із-за чого почався конфлікт? Людина стояла, нікого не трогала, ми ж потрошки випивали, але ми розбили не на Майдані. Ми робили біля ночного клубу, водка-бар. І підійшов просто людина в касі і каже, ідіть звідси, ви не маєте права тут бути. Я кажу, друже, чого ти лізеш сюди? Зрозуміло. От а на виході... Роман Скрипін пише, що в нього пам'ять на обличчі, що він вас бачив в Мар'їнському парку. Ну бачите. Так я кажу, я розвідник, я ходжу і туди, і сюди. Я військовий, я позапартійний, я ніколи не голосував. Дякуємо, Максиме. Вас почули наші 7 тисяч глядачів, які зараз дивляться, і очевидно, кожен ну, із них... Ну класно! Я ж, я повністю відкрою лицо, хай видять, я можу шишку показати. Дивляться класно, хай дивляться, я нічого не боюсь. Але кажу, якщо тронуть мене, моїх близьких, я буду відстоювати вже свої права, свої ж особисті інтереси. Хто то дивиться, слава Україні, кажемо ми. І відповідаю я вже, слава Україні. Тому що чігіварі ніколи не кричали героям слава. І це не мої люди, я сам по собі. А не за гроші. У мене все є, я дуже багато людей.